Горілка сумнівної якості на суму понад 2 мільйони гривень. У Радехівському районі правоохоронці виявили підпільну гуральню. Під час обшуку вилучили 5 тонн спирту, 65 тисяч підроблених акцизних марок, 1500 готових для продажу пляшок, а також обладнання та 2 авто. В одній з машин ділки вмонтували замасковану ємність для перевезення спирту. Обвинувальний акт про підозру вже скеровано на розгляд до суду. Зловмисникам загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.